Кто, по вашему мнению, несет крестный ход? Мир и объединение Украины. Это насамперед. Я молюсь за то, чтобы в моей Украине не было этого разбрата. Війна, яка зараз йде на сході. Але я думаю, з Божою допомогою і з цим хрестним ходом, може, до когось із наших чиновників все-таки дойде, що ми не йдемо на Київ з якоюсь ворожнечою чи ще з чимось. Ми йдемо з миром. Я з іконою своєю, свого святого, молитва слова. Я люблю Україну. Я ніколи її не зрашу. Так що, будьте здорові. Скажіть, от обращення к українцям, к народу України, от що би ви хотіли сказати? Я б навіть сказав би Шевченковими словами. Єднайтеся, браття. Єднайтеся. Все у нас попереду. І роботи дуже багато, надзвичайно. Я був за кордоном 3 роки працював. Там дуже... Ну, може, для когось було добре, може, для когось погано. Для мене було добре, але я не хочу змінювати свої країни. Прекрасні люди.